2 роки я брала участь у всеукраїнському етапі Малої академії наук України, писала наукові роботи, і тоді я зрозуміла, що я хочу найбільше доносити людям слово про справедливість, про свободу, про боротьбу за справедливість. І саме через це я вирішила вступити на журналістику. Я Поліщук Ольга, я з міста Хмельницького, навчаюся на першому курсі журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. Стаття 53 Конституції України гарантує кожній людині, кожному громадянину України право на освіту. Я скористалася цим правом на освіту, закінчила 11 клас гімназії, далі на безоплатній основі, на бюджетній основі вступила до університету. І зараз я отримую освіту, яка, на жаль, має деякі корективи у зв'язку з російською агресією. Цей навчальний рік відрізнявся від усіх років, які були з навчанням пов'язані в моєму житті. 24 лютого університет став на паузу. Ми були 2 тижні на канікулах, так званих. З 14 березня ми перейшли на дистанційну основу навчання знову. І під час повітряних тривог ми продовжували навчатися і здобувати нашу освіту. Коли ми вийшли знову на пари, це для мене стало такою точкою, коли зрозуміло, що держава нам гарантує це право на освіту. Я вважаю, що не варто опускати руки ні в яких ситуаціях. Ми захищаємо і боремося за європейську державу. І навіть тепер, в умовах війни, я маю можливість навчатися. Дуже важливі освічені люди. Неосвіченими людьми, беззаперечно, простіше керувати. Кожна освічена людина в Україні має боротися на своєму фронті. Я, як журналіст, працюю на інформаційному фронті, у онлайн-медіа, і ми доносимо правду до людей. Поки нас захищає ЗСУ, ми маємо допомагати їм і допомагати нашій країні.